США побоюються, що Росія починає бачити ознаки втоми союзників України. Міністерка фінансів Сполучених Штатів Джанет Єлен заявила, що США та країни G7 абсолютно віддані підтримці України та закликала Конгрес схвалити термінову військову та бюджетну підтримку. Як пише «Європейська правда», про це інформує Reuters. За словами урядовиці, вона побоюється, що Росія може підбадьоритися внутрішніми дебатами в США та інших країнах щодо продовження допомоги Україні. Ще один ранок в Україні з повітряною тривогою та ракетними ударами. 11 загиблих, багато поранених в результаті атаки на Чернігів. Росія тероризує цивільне населення. Потрібно більше засобів ППО. Німеччина надає додаткову систему «Петріот». Інші держави повинні доєднатися. Єлен повідомила, що провела багато розмов щодо використання заморожених російських активів. І це питання обговорять на зустрічі країн Групи Семи, яка вже так відбувається сьогодні. Посадовиця сказала, що обговорюють низку можливостей від повної конфіскації активів до використання їх як застави, зазначивши, що Вашингтон дуже підтримує нещодавні ініціативи Євросоюзу щодо можливої конфіскації відсотків від надприбутків, одержаних від арештованих активів РФ. Вона додала, що жоден з варіантів не виключають, але вказала, що Україна також не матиме можливості використати всю суму одразу, навіть якщо всі заморожені активи конфіскують. За даними джерел Reuters, однією з найбільш перспективних пропозицій, що розглядають, є використання відсотків від заморожених активів Росії як заставу за кредитами або облігаціями, випущених для допомоги Україні, що не вимагатиме арешту активів. Єлен заявила, що західні посадовці оцінюють ризики, пов'язані з будь-якими наслідками, зокрема російськими погрозами, але висловила впевненість, що їх можна пом'якшити. Раніше ще польський прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що Захід повинен використовувати усі заморожені російські активи, а не лише надлишкові прибутки від них для допомоги Україні. Я ж нагадаю, що саміт глав держав та урядів ЄС 21 березня домовився, що Євросоюз продовжить роботу над планом використання прибутків від заморожених активів російського центробанку, у тому числі для озброєння України. І головний дипломат ЄС Жозеп Борель також 20 березня висунув план про перенаправлення відсотків, зроблених на заморожених російських активах, до України. І відповідно до плану 90% коштів повинні піти до фонду, який використовують для покриття вартості зброї для України. І Данія оголосила про виділення 17-го пакету військової допомоги Україні вартістю більш ніж 2 мільярда данських крон, це 313 мільйонів доларів. Більшу частину допомоги спрямують на оборонний сектор. Як передає Укрінформ, про це зазначає прес-служба Міноборони. Данія оголосила про виділення 17-го пакету військової допомоги Україні вартістю 2,2 мільярда данських крон, 313 мільйонів доларів. 200 мільйонів крон спрямують на інвестиції в український оборонний сектор. Серед іншого, кошти виділять на посилення морських спроможностей, закупівлю боєприпасів, безпілотників і виробництво ракетних компонентів. Як зазначається, міністр оборони України Рустем Умєров подякував Данії та міністру оборони Трольсу Лунду Поульсену особисто за непохитну підтримку та зміцнення обороноздатності України. Міністр оборони Данії своєю чергою відзначив, що бачить великий потенціал у співпраці двох країн у сфері ВПК. У березні я відвідав низку українських підприємств оборонної промисловості в Києві. І стало зрозуміло, що є великий потенціал для майбутньої співпраці, яка може постачати необхідне обладнання в Україну, що допоможе змінити ситуацію на полі бою. І Україна входить до числа країн світу, у яких найнижчий рівень страху щодо ядерної загрози. Найвищий страх в Індонезії. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на дані опитування Gallup International. Загалом протягом року у світі не відбулося значного зменшення страхів від ядерної загрози. 2/5 опитаних бачать високий ризик використання
ядерної зброї, майже така ж частка оцінок помірного ризику, і лише 14% не бачать ризику. В цілому у європейських країнах менше респондентів оцінюють загрозу застосування ядерної зброї як високу, ніж в країнах Азії, Африки та Південної Америки, де оцінки щодо ядерної загрози більш песимістичні. Водночас найбільше бояться ядерної загрози серед європейських країн. Це Італія, Португалія, Румунія, де більше половина оцінила загрозу як високу. Індонезія, Нігерія, Еквадор, Сирія, Аргентина мають найвищий показник оцінки ядерної загрози як високої. Натомість Україна серед тих країн, які мають найвищий відсоток людей, які вважають, що такого ризику немає. Міжнародне опитування Gallup International End of Year – це щорічна така традиція, започаткована та розроблена дослідження в 1977 році. І відтоді опитування проводиться щороку. У 23-му році цей проект проводився в 41 країни світу. Всього було опитано 40 428 осіб у всьому світі. І у кожній країні протягом жовтня-грудня 23-го року було опитано таку репрезентативну вибірку близько 1000. І в Україні опитування проводила група «Рейтинг».